Вітаю вас на фабриці новин. Я Ірина Каблучко, і з нами в ефірі Ігор Лапін, офіцер ЗСУ, народний депутат 8-го скликання, юрист. Пане Ігоре, слава Україні! Героям слава! Почнемо з певної інформації резонансної про лівий берег Херсонщини. Українські морські піхотинці ніби описують операції на східному березі Дніпра на Херсонщині як самогубство і марнотратство через складні умови і великі втрати сил оборони. Про це написали американське видання New York Times, посилаючись на 6 ніби військових, з якими їм ніби вдалося поспілкуватися. Кажу ніби, бо американські медіа себе вже не один раз певним чином компрометували, і Генеральний штаб вже висловив своє, ну, була інформація, що висловив занепокоєння, з ким взагалі вони могли поспілкуватися там, що, можливо, вони вигадують ці історії. Я знаю, що багато експертів кажуть, не читайте західні газети перед обідом, але якщо вже проривається ця інформація в наше інформаційне поле, маємо аналізувати для наших глядачів. Може, у вас є джерела на цій ділянці фронту, чи відповідають новини звідти тому, що написав New York Times? Ну, джерела то звичайно є, але давайте будемо все-таки говорити відверто. Тобто, чи є проблеми в наших хлопців на лівому березі? Так, є. Ці проблеми полягають в тому, що взагалі зараз в Збройних силах України колосальний дефіцит снарядів. Якщо ми говоримо про десант морської піхоти чи будь-яких інших підрозділів сил спецоперації на лівий берег, отже, вони туди могли зайти лише, ну, скажімо так, на човниках і нозями. А відповідно, весь їхній боєкомплект – це те, що вони з собою в руках можуть нести. Артилерію вони з собою не посунуть, бо туди артилерію не постачаємо. Танки, БМП, там, БТРи, техніку броньовану туди вони не підтягнуть, тому що це лівий берег, в нас немає такої можливості забезпечення такої логістики. Регулярну маршрутку з лівого на правий берег, навіть якщо вона буде човником, теж не налагодиш, тому що все прострілюється і все обстрілюється. Росіяни мають тотальну перевагу в артилерії, вони не мають ніякого дефіциту в снарядах і вони повністю контролюють небо. Тобто, чи є проблеми з піхотою? Звичайно, є. І це дуже серйозні проблеми і дуже серйозні загрози. Якщо піхота буде сидіти стаціонарно на своїх позиціях, то дуже швидко російська артилерія пристріляється до цих позицій і фактично буде розбирати на молекули будь-який окопчик чи будь-який бліндажик, який там вдасться лопатою вирити. Але не сильно ти там сьогодні щось і вириєш лопатою. Тому що давайте пригадаємо, який там ґрунт, давайте подивимося на прогноз погоди, давайте подивимося на ті дощі, мокрий сніг і те все. Тобто там каша, ти викопуєш яму, а в ній вода, отже ти сильно вже в окопчик не залізеш. Ну, якраз статті йшла мова про те, що неможливо окупатися, і це одна з ключових проблем. Звичайно, звичайно. Ну, я ж, скажімо так, я ж не з штабних і не з космоса, тому говорю реальні речі, які можуть бути в піхоті. Чи є вони там? Так, вони є. Питання в тому, наскільки це критично, наскільки наша артилерія не може допомогти з правого берега, наскільки критична нехватка снарядів і боєприпасів, це вже питання не до Ігоря Лапіна і не до журналістів, бо вони того не знають. Це можуть знати лише хлопці. Але я вам скажу, що той, хто сидить на передовій, йому завжди мало підтримки артилерії. Це правда війни, така, так, дійсно. Тому що набагато легше спостерігати, як наша артилерія розбирає позиції росіян і їхні якісь там атакувальні моменти, ніж відбивати їх, як то кажуть, за допомогою стрілецької зброї, коли вже йдуть безпосередні боєзіткнення. Замисел логічний був в тому, щоб висаджуватись на лівий берег для того, щоб допомогти контрнаступальним діям, скажімо так, там, де Роботино, Вербово, ну, так звана лінія Суровікіна, тобто там, де був наш контрнаступ. Звичайно, логічним було би форсувати Дніпро, скажімо так, набагато раніше, але росіяни ж Каховську ГЕС не просто так підривали, вони ж напевно це робили з якоюсь метою. Отже, фактично, скажімо так, позиції наші, які ми змогли зайняти, вони були зроблені пізніше, ніж було потрібно би, ну, в загальному задумі. Це об'єктивна реальність війни, і це теж може бути правдою. Питання в тому, що далі. От мене це найбільше цікавить. Якщо ми можемо прогарантувати своїм хлопцям, що ми будемо їх мати можливість постійно прикривати, налагодити логістику і мати артилерійську перевагу, а також забезпечити їх
умовно кажучи, дронами і засобами захисту від російських дронів, ну тоді, звичайно, це є реальні можливості втримувати плацдарм. Але ще раз наголошую, якщо він не буде розширятися, то рано чи пізно нас скинуть в Дніпро. Бо плацдарм треба розширяти і поглиблювати. Для чого? Щоб мати можливість тилу, щоб мати можливість перетягнути свою артилерію вже на лівий берег. Тоді це логіка є. Якщо ми такої можливості не маємо, то триматися за руїни села Кринки, ну ми не втримаємося, ми можемо хотіти це зробити. Але знову ж таки, давайте говорити відверто. Якщо в одному місці щось убуває, то в другому місці прибуває. Чи виконуються завдання по розвитку контрнаступу? Думаю, що ні. Але чи виконуються завдання по відтягуванню на себе колосальних ресурсів супротивника? Думаю, що так. Я зараз при всій повазі до піхоти, бо ще раз наголошую, я не з штабних. Я прекрасно це розумію. Але питання в тому, чи даремно, чи не даремно вони там гинуть. Оце питання, але це питання дати відповідь може лише, скажімо так, командування, яке бачить наші втрати і бачить той, скажімо так, урон, який наноситься безпосередньо супротивнику. Логіка така, так, звичайно, буває таке, що якийсь підрозділ гине, врятовуючи дуже великий фронт. Розуміємо, так? Це теж правда війни. Але потрібно не перетворюватися в Росію. Чому для всіх зараз це такий шок? Ой-ой-ой, що ж сталося? От дивіться, от бачите, хлопців наших там покинули, зрада, все пропало. Друзі, так це така війна. Просто на превеликий жаль, в нас 2 роки потерь нет. Мається на увазі в медіапросторі. Ну, чим ми відрізняємося від російської пропаганди? У нас теж потерь нет, і в них потерь нет. Ну, тобто як? Якісь є, ми розуміємо, що хтось гине і так далі. Але заїхавши в любе село України, можна побачити, що в селах мужиків нема. А на цвинтарі є багато. Ну, це правда теж. Правда війни, правда життя. Населення Києва зараз, корки в Києві більше, ніж були до війни. Це теж правда життя. Ну, я зараз це говорю не для того, щоб налаштувати когось проти когось, там сільське населення проти міського і так далі. Але це теж треба мати цьому розуміння. І це така історія. Тому, чи мали журналісти доступ до когось з морпіхів, чи не мали, ну, на якійсь ділянці, можливо, вони когось і дійсно когось і взяли інтерв'ю. Можливо, на якійсь ділянці саме є така, перепрошую, дупа. Ну, таке теж може бути, ну, тому що це війна. Ну немає оцього ура аля на патріотизмі, аля війна закінчиться в травні, аля влітку ми будемо вже в Криму і так далі. Спочатку вселяли в людей таку, знаєте, ейфорію швидких перемог, примарними надіями їх годували через медіаресурси. Ці надії не справдилися, тому що війна зносить свої корективи. Західна допомога буксує, санкції не так працюють, як нам би хотілося. І взагалі світ чогось не живе лише українською проблемою. Ну, нам би ж хотілося, щоб весь світ думав тільки про Україну. А в кожній країні є свої проблеми, і ми на це теж повинні зважати. Ну, тому така історія. А після того, як щось не справдилося, в людей відбувається шок і розпач. Саме такими людьми найлегше маніпулювати. Так от, щоб не було, нами ніхто не маніпулював, в тих чи інших інтересах, зараз ми тут не про політиків, але взагалі. То потрібно людям говорити чесно і говорити правду. Тому що саме переляк після повномасштабного вторгнення зробив великі колосальні черги в воєнкоматі. Емоція страху працювала. Люди, вибачте, давали хабаря комусь з воєнковим, щоб взяли в армію. Розумієте? Тобто, ну, не то, що там хабаря, ну, намагались порішати. Так, скажу. Писали обурені коментарі в Фейсбуці, якщо не брали, що я живу. Так. А ви подивіться, що відбувається сьогодні. Тобто сформували завищене очікування, знівелювали повністю героїзм наших солдатів, розповідаючи, та що вони там з якимись там чмобіками воюють, там 2-3 неділі, і ми там все, там 2-3 залпи ракет, і в них вже нічого нема. Цим займався математик Подоляк, цим займався вангуватель Буданов, тим займався пропагандист Арестович. Ну, тобто Банкова через єдиний марафон впарювала ілюзію перемоги, швидкої перемоги. Ну, напевно, недаремно, вперше, напевно, так витончено назвали Зеленського мрійником. Так, західні медіа так само публікували рейтинги, і він нас переміг у рейтингі мрійників. Ну, вибачте, але я завжди кажу, є таке російське слово «звізда».
Так от, так витончено звіздоболом президента Зеленського ще ніхто не називав. Ну, так от, це теж правда нашого життя. З цим трешом нам жити, з цим трешом нам довоювати. Ну, вважаю, що має спрацювати інстинкт самозбереження в політиків, бо ті, хто обрані, мають як мінімум почистити ряди тих, кого вони напризначали. Отих от ілюзіоністів, брехунів, вангувателів і так далі. Ну, це як мінімум. А військам, ну, війська стоять. На превеликий жаль, на плечах тих, хто прийшов в військомати в 22-му році, до кордону 91-го року ми не доповземо. Ну, просто ми не доповземо. Плечі закінчимо. Ми раніше закінчимося, ніж ми доповземо до того кордону. І, звичайно, хтось каже, ну, тобі, Лапі, тут легко розглагольствувати в телевізорі. Але я був одним із тих, хто в 14-му пішов на війну, і другий раз встав, як то кажуть, з дивана в 22-му році пішов на війну. На превеликий жаль, зараз я не в окопі, от, і дуже добре, що є ті побратими, які з честю доробляють ту роботу, яку я не встиг зробити. Ну, це вже питання поранені, питання всього іншого. Але ми просто маємо що? Ми маємо те, що замінити хлопців зараз нема ким. А вони, ті, що в 22-му ломанулися на емоції і на патріотизмі, вони закінчуються. Ну, така історія, така війна, і треба казати правду. Тоді ми переможемо.